У фойє Тернопільської обласної державної адміністрації відкрили тематичну виставку «Спротив геноциду» за матеріалами Українського національного інституту пам'яті, а спільною із Галузевим державним архівом СБУ. Експозиція до 81-х роковин Голодомору складається із 18 стендів. Бачила розсекречені документи Марія Котенко. Українські селянські повстання 1930-32 років поставили під загрозу реалізацію планів Сталіна. Режим боявся, що український спротив призведе до його падіння. Адже у першому півріччі 32-го року 56% протестних виступів у Радянському Союзі відбувалися в Україні. Тому диктатор завдав страшного удару у відповідь, яким став штучно організований голод. Історія цих повстань у виставці «Спротив геноциду». Приблизно 4,5 мільйонів українців були знищені в результаті Голодомору. Також Голодомор на сьогоднішній день є закріплений законодавчо. У 2006 році, 28 листопада, в зв'язку з чим на сьогоднішній день указом президента від 13 листопада 2015 року про заходи щодо вшановування пам'яті жертв Голодомору 32-33 роках, тому традиційна Тернопільщина не стоїть осторонь. На стендах представлені унікальні документи та фото із Галузевого державного архіву СБУ, інших державних архівів, які розкривають масштаби спротиву, його форми і методи. Значна частина документів вперше була оприлюднена саме у форматі виставки «Спротив геноциду». Там зібраний фактичний і довідковий методичний матеріал унікальних документів, які стосуються рішень і розпоряджень тодішньої влади, оскільки 85% громадян України вважають Голодомор геноцидом, що ми маємо це доносити до наступних поколінь, бо геноцид і Голодомор вже закарбувалися генетично в нашому коді. Закликаємо усіх мешканців області, особливо молодь, 28 числа запалити свічки і вшанувати хвилиною мовчання всіх людей, невинно закатованих Голодомором. Організатори кажуть, виставку можуть побачити усі охочі, та найбільше нею цікавиться молодь. Я дуже вражений, що в Тернополі, іменно там, де не було Голодомору, пам'ятають про ці роки, там, коли людям не було що їсти, і вони помирали, я навіть не знаю, як це сказати. Дуже обідно, що такі люди, вони помирали просто так, за такої, я б сказав, тупісті влади тодішньої. Ну, дуже жалко таких людей. І потрібно пам'ятати цей період в історії нашої країни, тому що якщо ти не знаєш минулого своєї країни, ти своє майбутнє ніколи не створиш. Я здивована не дуже приємну сторону. Це так засмучує, що так багато українців загинуло під час такої страшної події. Я буду надіятися, що хтось із моїх ровесників, моїх наступного покоління зможуть прийти до влади і будуть старатися зробити все, аби такого більше не повторилось. Гасло заходів 2015 року, щоб світ знав, тернополяни можуть із настанням темряви запалити і поставити свічку пам'яті в кожній оселі на знак скорботи про мільйони загублених життів наших співвітчизників.